Час іде вперед, не запитуючи нас, як ми до цього ставимось. Час може лікувати і карати. Час здатен перевертати наші уявлення про, здавалося б, давно відоме. Понад 70-річ ця тека була засекречена. Вона містить унікальні документи і матеріали про відомого українського літератора Миколу Григоровича Хвильового. Проте вона показує нам іншого, невідомого Хвильового. Це документи тотального стеження, організованого чекістами за одним з найвпливовіших українських інтелектуалів 1920-30-х років. Агентурні повідомлення, робочі зведення, спецповідомлення та багато інших секретних колись матеріалів містить ця тека. Понад 20 інформаторів пильнували за Хвильовим. Микола Хвильовий не просто розумна, а надзвичайно розумна людина. Він надзвичайно хитра і дипломатична людина. І якраз у цій надмірності його слабке місце. Хвильовий – цар і раб хитрощів. А чи не був він просто блазнем, якому час від часу дозволяли казати правду? Як відомо, наша боротьба почалася з того, що якийсь Енко вилаяв поему «Я». Наш друг Хвильовий дуже образився і пішов у контратаку. Спалахнула баталія. Чим вона закінчиться, поки що невідомо. Але, підсумовуючи, треба сказати, що з першої сутички переможцями вийшли ми. Проте просвітянська публіка страшенно нервується. Мовляв, парвеню і на тобі потрясає основи пролетарської літератури. Отже, треба нарешті розшифрувати цю таємну особу. Подивимось, що він тоді заспіває. На днях громадяни нашої республіки будуть читати таку афішу. Увага, увага, увага! Незабаром буде знято чорну маску з чемпіона полеміки Миколи Хвильового. Хіп безплатний. Хоч знято буде, правда, і не по правилах циркової боротьби, бо, як відомо, машкару тоді знімають, коли супротивника вже положено на дві лопатки. Тут же маємо навпаки. Спочатку знімемо, а потім положимо. І примітка рукою Хвильового на афіші.
Даремно турбуєтесь. Не поможете і знявши. Попереду мене стелиться великий життєвий шлях. Він починається десь у минулих віках і шкутильгає осінньою елегією через шведські могили, через сорочинський ярмарок і далі аж до гофманівської фантастики. Його шлях розпочався у грудні 1893 року у місті Тростянець Охтирського повіту Харківської губернії в родині вчителя. Микола Хвильовий був старшим сином в родині Фітільових. Батько розлучився з дружиною, і він як старший мусив опікуватися молодшими своїми братами і сестрами. Однак Микола Хвильовий не перевав зв'язки зі своїм батьком. Батько у нього був мисливець. Він прищепив цю любов до мисливства Миколі Хвильовому. З нещасливої родини він втік. Рано став у опозицію до всього. І от я бачу себе то робітником у Донбасі, то бродягою, босяком, що мандрує з горківськими типами у південних степах. Коли починається 1917 рік, я їду як член армійської ради в Ромян, Румунія, і там пришпилюю до грудей два банти – червоний і жовто-блакитний. Я хотів бути, так би мовити, українським більшовиком. З мене, звичайно, глузували. Багато хто ставав тоді комуністом, але вся трагедія от таких комуністів, як Микола Хвильовий, полягала у букві «У». Вони були українцями. От. Була навіть партія така УСДРП, яка в своїй програмі майже повторювала програму РСДРП. Але вся справа в тому, що буква «У» не збігалася з буквою «Р». Він як кандидат партії комуністів-боротьбистів вступив у цю партію. Ну, тут же ж був і Шумський, був, і Елан Блакитний. Чому пізніше Хвильовий, власне, зійшовся з Еланом Блакитним? Тому що партійні зв'язки в них були близькими. І Микола Хвильовий поділяв, власне, оці погляди. А погляди боротьбистів і погляди більшовиків-комуністів, власне, КПБУ, вони були близькими багато в чому. Хіба що там різнилися деякими моментами, бо боротьбисти були націонал-комуністами, а члени КПБУ не були такими. У 1921 році Хвильовий з'являється у Харкові. Тоді тут бігали ось такі трамваї. Ними користувався і Микола Хвильовий. Недаремно він згадує про них у своїх творах, особливо «Скрегіт гальм на поворотах». А трамвай його творчої долі розпочав свій рух у Харкові у 1921 році. Тут, на вулиці Карла Ліпкнехта, 11, знаходилась редакція газети «Вісті» у ЦВК. Редагував її тоді Василь Ілан Блакитний. Він і запросив Хвильового на роботу. Друкував його вірші. У 1923 році вийшла друком перша збірка оповідань Миколи Хвильового. Ця енергетика того збурення, того
революційного збудження, національної енергії його надзвичайно підкоряла, і він захопився нею. І ясна річ, його речі, ну, перша книжка «Сині етюди», друга «Осінь», зразу ж поставила його в ряд найпередовіших українських письменників. Всі зрозуміли, що з його приходом в літературу, передусім як прозаїка, це приходить надзвичайно талановита, унікальна постать, з якою пов'язано взагалі оновлення української літератури. Йому потрібні були суперники. Суперники для словесного герцога. Один, два, ціла аудиторія. Лиш тоді він живе, розквітає. Раптова глибина, раптові близькі мислі, щедрі алмази думок і грайливість. Актуальність, діяльність, тривога – це його мова. М'ятеж – його спеціальність. Приблизно в ту пору було проведене анкетування серед українських літераторів, ну, зокрема, столичних, харківських. Тоді з приводу того, хто для них із нині сущих письменників є авторитетом, зірцем. І з величезним відривом в цьому анкетуванні переміг Микола Хвильовий. Вже 1923 року Хвильовий творить першу літературну групу під назвою «Урбіно». Про «Урбіно» знає лише обмежене коло таємничних. Все суспільство фактично було охоплене якимись містичними очікуваннями. Дуже поширена антропософія в Росії, як тепер виявляється, і в Україні. На мій погляд, вони відігравали позитивну роль. Я можу в Росії назвати таких, як Андрій Білий, в якійсь мірі пройшов через це Ходосевич, захоплювалася Маріна Цвітаєва, Волошина можна назвати у нас в Україні. І нарешті більш головне те, що відкрили Лесь Танюк і Неля Корнієнка. Виявляється, в 1919 році під білогвардійцями була група, так звана «дев'ятка», куди входили люди, які потім стали на чолі українського ренесансу, як Павло Тичина, як Курбас, як Зеров, Михайло Семенко, Юхим Михайлів і інші. І до них примикав, як тепер виявляється, і Хвильовий. Він дуже добре знав антропософію. А Урбіно – це маленьке італійське містечко, яке було пов'язане з іменем Рафаеля. Отже, самою назвою Урбіно Хвильовий хотів підкреслити свій зв'язок з класичною традицією, з високими мистецькими взірцями. Ну от, власне, і в цьому полягала ідея. А з Урбіно потім було створено Вапліте. І ось новий крок, що підсилює впливи Хвильового. Упродовж 1925 року він створює два цикли памфлетів «Камо Грядеші» і «Думки проти течії». Він проти тих, хто за літературу про комуни й трактори. Проти тих, хто за літературу, яка освячена і потрібна лише партії. Писати роман. Але про що писати? Про старі часи? Ні в якому разі. Треба писати про великі події наших днів. А хто робить події? Письменникові добре відомо. Події робить робітничо-селянська маса. Відомо навіть за чиїм проводом. За проводом комуністичної партії. Музика.
Ця справа, а її точна назва «Справа формуляр на Миколу Хвильового», не містить жодного документу, навіть натяку на те, що Хвильовий служив ЧК. Натомість тут є прицікаве свідчення про те, як Хвильовий ставився до свого вступу в партію. «Вступлення это», – це пише інформатор, – «було своєго рода сімейною драмою. Всі близькі Хвильовому люди були страшно проти цього вступлення. Проти нього була і та особа, в яку був влюблен Хвильовий». Хвильовой тогда же пустил в обращение фразу, ставшую крылатой, и впоследствии с таким удовольствием подхваченную и распространенную. На эти вещи нужно смотреть проще. Просто партийность сейчас наиболее удобная форма адаптации. А ось и висновок информатора, теж надзвичайно цікавий. Со вступлением в партию Хвильовой, который и раньше обращал на себя внимание громадянства, становится в центре такого внимание. Він наполегливо формує коло своїх однодумців. З-поміж соратників Хвильового або олімпійців, як їх тоді називали, ми бачимо Майка Йогансена, Володимира Сосюру, Олександра Довженка, Аркадія Любченка, Івана Дніпровського та багатьох інших. Наприкінці 1925 року трамвай його творчої долі доїжджає до Вафліте – Вільної академії пролетарської літератури. Михайло Яловий, Олесь Досвітній і, власне, Хвильовий – всі вони співфундатори Вафліте. Три мушкетери – неформальні, непередбачувані, блискучі. Проте ключова фігура Хвильовий. Він домінує на інтелектуальному полі, де розгортається спровокована ним же дискусія. Це відкритий на початку 1927 року харківський будинок літераторів імені Василя Елана Блакитного. Колишній архієрейський будинок. Тут у клубі літераторів була читальня, бібліотека, ресторан. Тут письменники збирались, пили каву, обідали, вечеряли, дискутували. А ще письменники грали в більярд. Заядлим більярдистом був Микола Хвильовий. Він притягував людей до себе як магніт. Інтригував, збурював, провокував. Він був увесь час в центрі уваги. Але чому? Як він це робив? Ось запитання. Він навіть не виглядав як інтелектуальний лідер. Літературознавець Григорій Костюк про першу зустріч із Хвильовим напише. Непоказна, середнього зросту, щупленька, зі смуглявим обличчям людина, я глянув і остовпів. Оце Хвильовий? Це той, хто вивів з рівноваги навіть самого Сталіна у Кремлі? Треба весь час бачити перед собою 20-30 роки, де всі письменники змушені були одягати маски, грати і використовувати езопівські прийоми. Центральним є те, що Шевельов казав – запах слова. В арабесках є такий епізод, коли герой звертається до дівчини і каже «Марія, не будь наївна, я ніс тобі запах слова». Це означає, що не можна в лоба читати ті чи інші тексти Хвильового. Наприклад, коли Хвильовий себе зображає як «я чекіст», то це не означає, що він чекіст. В
Два пліти знаходились ось тут, у Харкові, неподалік від купецького узвозу, що веде до вулиці Університетської. А сам узвіз, до речі, тоді мав назву «Вільна академія». А почуття волі у Миколи Хвильового сягає апогею. На провесні 1926 року він створює третій новий цикл памфлетів під назвою «Апологети писаризму». І це справжня бомба. Заключний 13-й памфлет мав немислимо скандальну назву «Московські задрипани». Але з затаєнною думкою за декілька років сяяти надзвичайним світлом. Чуєте? Москвофіли з московських задрипанок, чого ми хочемо? Хвильовий, він як особистість, яка була здатна організувати, сконсолідувати письменників, найкращих письменників, справжніх письменників, тому він становив не певну, а велику загрозу, бо він намагався поєднати чи не тільки поєднати літературну творчість і суспільно-громадською такою діяльністю, яка становила загрозу вже не в межах республіки, а в межах Союзу, геть від Москви. Що значить геть від Москви? Москва там, а ми тут. Значить, автономія окрема державна, не формальна. Українська економіка не російська економіка і не може бути такою. Малоросія вже одійшла в область придання. Росія ж самостійна держава, самостійна. Ну так і ми самостійна. Памфлет Хвильового «Україна чи Малоросія» заборонили до друку. А тепер подивіться, як уважно читали цей текст партійні цензори. Виступи Миколи Хвильового спричиняють широку дискусію. Ним захоплюються, з ним сперечаються, він у центрі уваги. Невдовзі увагу йому приділяють і у Москві. У квітні 1926 року з'являється лист Сталіна до членів Політбюро ЦК КПБУ. Третину сталінського листа присвячено саме Миколі Хвильовому. Надо серьезно взяться за дело о владении новым движением на Украине, борясь с крайностями таких товарищей, как товарищ Хвильовой. Без этих и им подобных мер дело будет страдать. С коммунистическим приветом, Иосиф Сталин. За Хвильовим державна незалежність України неминуча, адже це пройшли всі народи Європи. Відтак протидіяти цьому значить перетворюватись на гальмо прогресу. Одним розчерком пера Хвильовий перетворює на таке гальмо компартію і всіх її вождів – столичних і регіональних. Хто ж міг йому таке вибачити? Поява сталінського листа означала полювання на Хвильового – розпочалося.
ті проблеми, які став Микола Хвильовий, вони надзвичайно актуальні сьогодні. Це відродження української мови, це відродження сильної європейської української держави. На цьому якраз Микола Хвильовий весь час наголошував. Це і його бачення України, до якої інші країни, інші республіки будуть схилятися і брати з нею приклади. Отакою бачу Микола Хвильовий Україну. І, звичайно, те, що так ізуїцькі ставилися до нього як до митця, як до художника, це була велика, велика трагедія для Миколи Хвильового. В Європу ми підемо вчитися, але з затаєною думкою за декілька років сяяти надзвичайним світлом. Чуєте? Москвофіли з московських задрипанок, чого ми хочемо? І це епатажне запитання почули. У травні 1926 року спеціальну статтю проти Хвильового друкує не хто-небудь, а голова уряду України Влас Чубар. У червні Хвильового критикують на партійному пленумі, а у листопаді на 10-му з'їзді КПБУ тодішній лідер більшовиків Лазар Каганович вписує Миколу Хвильового у націоналістичний ухил разом з тоді вже колишнім наркомом освіти Олександром Шумським. Цар хитрощів змінює маску. 4 грудня 1926 року газета «Вісті» у ЦВК друкує покаянного листа трьох мушкетерів – Ялового, Досвітнього і Хвильового. На початку 1927-го Хвильового з колегами виключають з Вапліте. Проте це його не бентежить. Він виграв рік, його справа триває. Виходять друком видання Вапліте. Одначе на початку 1928 року Вапліте таки ліквідують. Точніше, як тоді висловлювались, академія самоліквідувалася. Публічне шельмування Хвильового було майстерно зрежисоване. Його представляли націоналістичним письменником, націонал-шовіністом, націонал-ухильником, який рухається від ухилу у прірву. І Хвильовий розуміє, попри все, партії треба залишатись. Це єдиний шанс зберегти свободу. Відтак треба каятись. Віддаючи себе на милість комуністичної партії і її центрального комітету, зокрема, я вважаю за потрібне ще раз пригадати всі свої політичні помилки і ще раз засудити їх. Агітуючи комуністичну партію стати в боротьбі двох культур на боці культури української, я тим самим втягував партію в невигідну і ганебну зділку з українським націоналізмом. Я публічно прошу пробачення усіх тих товаришів, з ким я на протязі декількох років вів запеклу боротьбу. Кінець свого роману.
вальдшнепи я знищив. І знищивши, думаю тільки про те, як би мені хоч частково змити з себе ту пляму, яка забруднила моє партійне і літературне ім'я. Як усе-таки гарно, чорт візьми, жити. Навіть у цій дійсності. От зараз ніч, третя година ночі, десь тарахкотять обози скалом. Я дивлюсь у вікно, і мені здається, що світ пахне якимись божественними пахощами. Мені здається нарешті, що це не світ, а якась райська музика. Та музика, що я її чую, не би думали, тільки й тільки на полюванні. Документи цієї теки – ще одне підтвердження того, що було ніби два хвильових. Один робив те, що від нього вимагали, каявся, визнавав помилки. Інший переживав і пояснював і сам собі, і тим, хто його оточував, для чого це каяття, для чого він це робить. Ми написали зречення? Написали. Чого ж іще від нас вимагають? Лизати задницю комусь чи що? Що ж до вальшнепів, то я переконаний, не будь їх все одно щось знайшли б і припрягли мені. Це уривок з листа Миколи Хвильового до одного з друзів, швидше за все до Михайла Ялового. Лист датований 7 лютого 1928 року. А ось уривок із донесення інформатора. На вечеринке у гражданина Шрага Хвильовой заявил, что его показное письмо как человека настроений вызвано газетной трескотней, и что он постарается реабилитироваться перед украинской общественностью. Тим не менш індульгенцію за свої каяття Хвильовий отримує. Після повернення з-за кордону у 1928 році йому дозволяють заснувати журнал «Літературний ярмарок». Тим самим колишні ваплітяни отримують ще один шанс для продовження своєї боротьби. Донесение осведомителя «Марксист» от 15 января 1929 года. В ближайшее время намечается к выпуску «Альманах. Литературный ярмарок». В литературном ярмарке номер 2 помещен диспут о зеленой кобыле. Символически зеленую кобылу можно считать и Украиной, и партией, и украинской литературой и так далее. Таким образом, в этом диспуте под видом зеленой кобылы могут быть протащены любые контрреволюционные памфлеты, завуалированные шуточной и бессмысленной формой изложения. Thank you.
не зовсім небагато часу, і його ілюзії будуть зруйновані. Це колишній зал Харківської опери. Невідомо, чи наважився зайти сюди Хвильовий, коли тут навесні 1930 року у справі спілки визволення України судили представників старої інтелігенції на чолі з академіком Сергієм Єфремовим. Проте відомо, Хвильовий друкує кілька статей у зв'язку із процесом, лає та викриває Єфремова і інших. Цар хитрощів розуміє, гратися більше не дадуть. Їм потрібна повна капітуляція. З нього прагнуть зробити раба. Микола Хвильовий справді йшов на дуже серйозні компроміси, внутрішні, які йому коштували дуже багато, так сказати, крові. І те, що він писав репортажі про процес спілки визволення України, те, що він писав про села українські, які гинули від голоду, він, як кажуть, не казав тої правди. Принаймні друкував, і ряд інших моментів говорить про те, що він був теж в тій системі якоюсь мірою, ну, як би сказати, задіяний. І я вірю те, що ті компроміси прискорили його самогубство. Результат не забарився. У 1930 році на 11-му з'їзді КПБУ її лідер Станіслав Косіор закликає прекратить травлю товариша Хвильового, який вскрив і откровенно признав свої ошибки. Того самого 1930 року Хвильовий востаннє вибухне новою ідеєю. Він створює організацію та журнал «Пролітфронт». Починаю перероджуватись. Я забуваю сіреньке життя, сіреньких болів, турбот і пізнаю інший солодкий світ. Мені так легко на душі, ніби я ніколи не знав тоски й терзання. Дух моїх прадідів оживає в мені, і я безтурботний дивлюся на землю з висоти птичого польоту. Тепер це вже був справжній відступ. Визнано першість Москви в усьому. Визнано літературу лише на замовлення Компартії. Відбувається третє і останнє каяття Хвильового на зборах Харківської організації письменників. Він зазирає у прірву. Бути у партії більше не зможе, а жити без неї не дадуть. Прірва.